Вельми шановний та дорогий Володимир Іванович, дорогі друзі, колеги, скажу відверто, мені дуже приємно зараз бути в контакті з вами і привітати вас щиро з таким авторитетним ювілеєм кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василія Стефаника. Дійсно, я вам скажу, 20 років – це безперечно час становлення, шлях становлення кафедри. І, безперечно, я так думаю, що вихід на плато з науковими здобутками, педагогічними здобутками, але плато, безперечно, як мені здається, є проміжним. Тому що в перспективі будуть нові досягнення, нові результати. У мене немає тут сумнівів. І дуже важливо те, що ми всі розуміємо, що немає науки без освіти і підготовки кадрів, як немає освіти і підготовки кадрів, викладання без науки. І от Володимиру Івановичу вдалося поєднати все це на дуже доброму рівні. Бо здобутки кафедри у галузі біохімії, біотехнології, вони відомі не лише в нашій державі, добре відомі, але й за кордоном, безперечно. І в мене немає сумнівів, що подальший шлях – це буде шлях пошуку нових, дуже цікавих механізмів, які вивчаються на кафедрі біологічних процесів, біохімічних процесів. І тут я повинен сказати, що в свій час я читав лекції на кафедрі, декілька разів приїжджав за запрошення і Володимира Івановича, і ректора університету. І там так було, що я мав десь до 40 годин, мені здається, навантаження в спецкурсі з біохімічної кінетики. Це означає, що, по суті, я читав по 3 пари в день, і навіть в суботу, а можливо і в неділю, я вже не пам'ятаю, але студенти приходили. І ви знаєте, за моїми спостереженнями я бачив такі речі, що кафедра працює на доброму дуже рівні, з велика кількість молоді, студентів, аспірантів, і це чудово, мені здається. Я хотів би відзначити, що тривалий час ми товаришуємо з професором Лущаком, і ми познайомились, коли були молодими кандидатами наук, а далі є динаміка життя. І як на мене, за моїми спостереженнями, та я думаю, це не лише моя точка зору, але інших колег, як на мене, творчість, пошук істини, намагання розібратися з дуже складними біохімічними процесами – це найважливіша частина внутрішнього такого духовного життя Володимира Івановича. Мені здається, це чудово просто, що є такі фахівці, для яких наука має видатне значення в їх житті. Я хочу передати вам найкращі побажання від президента Українського біохімічного товариства, академіка Сергія Васильовича Комісаренка, який дуже добре знає Володимира Івановича, цінує його. І ми, безперечно, висловлюємо впевненість, що і в подальшому кафедра буде йти в авангарді наукового пошуку, і буде активно працювати. Що стосується безпосередньо Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук, то двері нашого інституту завжди для вас відчинені. Приїжджайте до нас, ми з радістю будемо спілкуватися з вами, обговорювати якісь питання наукові, і допомагати, чим ми можемо. Щиро вітаю ще раз викладацький склад кафедри, викладачів, професорів, студентів, аспірантів з цією подією святковою. І від душі бажаю творчих успіхів, щастя, всього самого найкращого. Слава Україні! Дякую!